Шановні українці, хочу вас привітати з Новим роком. Хочу побажати у новому році міцного здоров'я, щоб ваші плани і задуми реалізовувалися, щоб до вашої оселі завітало щастя. Також хочу побажати кожному, щоб нарешті ми жили в дуже заможній країні і щоб всі плани, котрі ви плануєте на наступний рік, щоб вони стали явою. З Новим роком!